Гравійований виріб 17 століття знайшли в одному із занедбаних будинків Збаража. Краєзнавець та волонтер благодійного фонду «Пам'ять і любов» Василь Кусий розповідає, артефакт побачив під час впорядкування будинку. За його словами, така знахідка трапилась йому вперше. В будівельному смітті, в глині, ми знайшли отаку штуку. Пізніше я звернувся до знайомого, щоб він оприділив, що то є, ну і він оприділив, що то є предмет приблизно 17 століття. Василь Кусий каже, знахідку показав начальнику Збаразького міського відділу туризму і охорони культурної спадщини Руслану Підставці. Це виріб з пласкої кістки, з однієї сторони відполірований і полакований, нанесено методом гравіювання зображення якогось турецького воєначальника, через що було зроблено припущення, що цей артефакт відноситься саме до періоду окупації Збаража турками Ібрагіма Шишмана. Гравіювання нанесено професійним гравером, тобто що це не любительська річ, а це професійний гравер, робив його для якоїсь оздоби, якогось вельможі. Порадившись з іншими істориками, каже Руслан Підставка, вирішили, що це могла бути оздоба для зброї чи обладунків. Один з відомих наших українських археологів, істориків, доктор історичних наук Святослав Терський запропонував, висунув таке припущення, що це зображення використовувалося в одній з історичних книг. От, на жаль, ще не знайдено, в якій вона фігурувала це зображення, але ми сподіваємося, що в скорому часі ми його віднайдемо. Крім мистецького, знахідка має історичне значення, каже Руслан Підставка. Через те, що вона була знайдена в цьому будинку, ми вже можемо свідчити, що Ринкова площа вже на той час існувала. Тобто Збараж відновлювався поступово, оскільки Дмитро Юрій Вишневецький після руйнації Шишманом Збаража отримав так звані податкові канікули на 12 років від польської влади, не платив податки зі Збаража для того, щоб відновити його. У будівлі знайшли елементи глиняного та срібного посуду, розповів Василь Кусий. Каже, цінність для історії міста має і сам будинок, який є пам'яткою архітектури місцевого значення. Будинок, який знаходиться за моєю спиною, входив в периметр Ринкової площі міста Збаража, яка формувалася в період 1675 року і далі, після того моменту, коли місто було знищене і спалене турецьким воєначальником, візиром Ібрагімом Шишманом, який захопив Збараж. У внутрішній частині будинку є італійський дворик. Таких будинків в Збаражі немає, це єдиний. Єдиний ще внутрішній дворик мав замок, замковий палац у Збаражі. От, а він зберігся тільки в такому от стані руїни, тільки в цьому периметрі Ринкової площі. Раніше цей будинок належав декільком власникам. Зараз його викупив та планує реставрувати місцевий підприємець Андрій Савчук. У планах створити тут арт-простір, каже Руслан Підставка. В радянський період архітектурні елементи в більшості випадків були втрачені. От, наскільки я знаю, планується їх відновлення, і ліпнини, і бонування або рустування наріжників, і інших архітектурних елементів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.